Добрий день, добрий вечір, шановні. Сьогодні у нас буде прямий ефір, і сьогодні у нас вже традиційно буде. Так, хвилиночку. І сьогодні в нас вже традиційно, да, ми вже проводимо як так, на постійній основі. Вибачте, тому що хочу приєднати пані Лілію Зоркіну. В нас сьогодні запланований аналіз робіт з Петриківського розпису. І проводити його буде пані Лілія Зоркіна. І це майстриня України, яка малює і присвятила більшість свого життя саме Петриківському розпису. І я наразі чекаю на її приєднання. Робіт надіслано багатенько, і зазвичай аналіз робіт така дуже-дуже корисна тема. Пані Ліля, ми вас бачимо, але ще трошечки, да, якось трошечки в бік камера стоїть. Ви чуєте? Так, чую, зараз я виставлю. Супер, є, так, вже видно. Добрий вечір. Всім привіт, вітаю. Добрий вечір. Да, зараз такі технічні настроєчки в нас. Але я ще раз вам хочу нагадати, що сьогодні в нас аналіз робіт з Петриківського розпису, який проведе майстриня України пані Лілія Зоркіна. Пані Ліля. Так, вітаю. Да. Вибачаюся, що трішечки відволіклася і не поздоровкалася. Вибачаюся, що не можу в очі поздороватися з усіма глядачами. У мене трішки технічні такі причини маленькі, але слідуючий раз все буде добре. Настроїла я, зібрала ваші роботи усі, трішки переглянула, але деякі роботи дуже багато робіть, деякі роботи я буду вже в ході обговорення їх вже розглядати, і розповідати, і робити аналіз. Тому що я не всі... Так, тому що багато робіт надсилали, да, і не всі просто можна було подивитися. Так. Ліля, так. Вибачте, будь ласка, я зараз швиденько скажу нашим глядачам, да, нагадаю, дивіться, зараз на віконці пані Лілії йдуть повідомлення, да, ви можете отак тицнути пальчиком і повідомлення зникнуть, і ви будете гарно бачити картинку там, де пані Ліля буде показувати нам роботи з Петриківського розпису. Добре? Я передаю вам слово, Ліля. Так, дякую. Робіт дійсно дуже багато, і трошечки я робила альбом. Так. Щось вискочило. Трошки робила альбом і переглянула. І такий загальний аналіз, що більшість робіт ми будемо сьогодні, знаєте, так розглядати не так в композиції і техніці розпису, як в кольорознавстві. Я замітила, що у більшість дівчаток саме в цьому такий маленький нюансик. Тому я буду робити акцент саме на кольори. На поєднання і гармонійне. І трошки підправлю, трішки підскажу, трішки якихось секретиків розповім. І я готова почати. Добре. Добре, передаємо вам слово і чекають всі. Да. Так, зібрались дівчатка. Перша робота дуже красива. Вона в мене трішечки обрізана. Мені дуже сподобався початок, такий ковшик, горнятко, з якого починається родове дерево. Всі окремі елементи я збільшувала, дуже красиве полотно. На полотні дуже красиво, або структурний, коли папір дорогий і якісний, і коли йде розпис, такі роботи виглядають дуже багаті. Тобто вони, знаєте, такі ефектні.
ефектно дуже виглядає, коли гарний папір, якісний полотно, структурний, основа, якісні фарби. Це відразу помітно, що гарний використаний матеріал, гарна дуже техніка, композиція продумана. Єдиний малесенький такий нюансик, і я буду про цей нюанс говорити. Чому? Тому що робота дуже високопрофесійна. От тонесенькі з'єднання, основне з'єднання наших квітів дуже-дуже тонесеньке. Тобто я би провела 2 лінії, щоб трішки укріпити. Тобто 2 стебелька таких невеличких, щоб укріпити наші квіти, бо вони дуже-дуже на тендітних стоять ніжках. Всі остальні елементи, вони допустимі, тому що вони так повертаються красиво, як у вишивці, як на рушниках, дуже красиво. Оце єдиний малесенький нюансик, що тут затонко. Тут навіть можна трішечки підмалювати і товстішенькі лінії, значить стебло трошки затовщити, щоб воно не було відчуття, коли ми дивимося здалеку, відчуття ніби в повітрі наші квіти. Оце манісінький такий нюансик. А так робота дуже достойна і дуже високопрофесійна виконана. Слідуюча робота дуже гарна, дуже така вона тепла, яскрава, весняна, і піднімає настрій. Дуже гарний мазочок проведений, грамотно скомпонована композиція, хоч вона не прийнята, знаєте, як в Петриківці, трошечки така своя нове бачення композиції, квітів, більш до природних таких мотивів. Єдине, що мені хотілося, щоб в метеликах чи в бабках теж були використовані прийоми петриківського розпису. Вони просто зафарбовані, трошки підправлені одним кольором. Хотілося, щоб був перехідний мазочок, щоб якісь елементи більш детальні, більш маленькі, якийсь об'єм, підчеркнути якусь живинку, виділити і туловище, і крильця. От просто недостатньо промальовані метелики. Слідуюча робота дуже гарна теж, але гарно зроблена якісно фотографія, і видно, що фарба загуста. Тобто прямо ці мазки великі густуватої фарби, я не можу точно зрозуміти, можливо, це акрил. От, трішечки його рідшим, не дуже, тому що якщо трошки рідше буде фарба, не буде такого ефекту промальовки мазочка, але чуть-чуть потрібно було трошки рідшеньку фарбу. І не вистачає, от прямо дуже проситься прожилки, попетушити, тобто квіти нема прожилочок, хочеться тонесеньких, затемнить кожен елемент, пелюсточки, квіточку, не вистачає тонесеньких маленьких прожилочок. Але я бачу, що хто малював, на жаль, я не знаю і фамілію, і імен, у вас дуже гарно виходить кошачим пензликом промальовувати дрібні деталі. Тобто я або майстриня упустила цей момент, а можливо такий задум, щоб не промальовувати прожилочки в квітах. Тому що я бачу, що володіє кошачим пензликом, все дуже добре. Лише не вистачає прожилочків. Ліль, от питання, як ви бачите, що то за густа фарба? Вона більш рельєфна чи як, да? Так, вона якось не так тягнеться? Зараз я спробую збільшити. Да. І видно. Це завдяки тому, що гарна якісна фотографія. Тобто, якби було гіршої якості, я б цього не помітила. Це малесенька моя підказочка. Ось проставлені зернятка більш рідшою фарбою, і нема вже таких об'ємних на кінчиках фарби, густини такої фарби. Тобто, зрозуміло, дякую. А тут видно. Ця робота дуже красива, дуже правильна і композиція, і в одному кольорі, стримано. Тож мені не вистачало, це на мій смак, може бути і так. Тобто це не то, що якісь обов'язково, так як я говорю. Ні, саме до цієї роботи це просто лише на мій смак. Мені не вистачає прожилків, і петушинки ці повинні бути на тон темніші, чим основний цей такий смарагдовий колір.
Тобто він такий світловатий, пастельний, а на тон темніший, і цим темнішим кольором попетушити прожилочки було б дуже ефектніше і багатша робота виглядала б такою вона більш виразнішою. От. І в деяких моментах і гарно виходять і петушинки, окремі деталі. Тобто вони сказати, що вони не виходять, і тому майстриня їх не домалювала. Ні, не скажу. Можливо, просто ще не домальована робота. Ну, прямо не вистачає одної детальки, одної петушинки, десь тут трішечки, от у того листочка дрібненько. Тобто буквально кілька ще елементів допетушить, добавить і все, і робота буде ідеальною. Ця робота, мені здається, що це так, і підпис одинаковий. Одної людини роботи. Теж тут не вистачає мені прожилочків, не вистачає петушинок, темніших в тон. Як я роблю темніший в тон? Я беру коричневий колір, і якщо я петушу зелені елементи, я до коричневого додаю зелений колір. І в мене виходить зелений колір, коричневий колір з зеленим відтінком. Якщо я петушу блакитні квіті сині, я беру коричневий колір і до коричневого додаю синій відтінок. І в мене виходить коричневий такий з холодним відливом, або фіолетовий, або синій. Як я петушу червоні квіти, до коричневого змішую з червоним кольором, з краплаком, і в мене такий вишневий, темний, глибокий коричневий колір. Тоді робота ваша дуже гармонійно виходить, і цей колір перекликається холодна квітка, холодні петушинки, але в той теж час вони перекликаються з іншими квітами. Якщо там зелене листя, це теж коричневий, але він зеленкуватий. Це червоні квіти, це теж коричневий, але він червонуватий. І тоді цей колір коричневий, він об'єднує всю композицію. Ці прожилки і петушинки, вони їх об'єднують і поєднують, і гармонійно виглядає не тільки в композиції, а й в кольорі. Ну, такий маленький підказка така. Да, і я зараз хвилиночку швиденько відповім на запитання. Тут Ангеліна запитує, що це таке в нас за ефір? Це конкурс чи уроки малювання? Сьогодні в нас проходить аналіз робіт з петриківського розпису, який проводить майстриня України Лілія Зоркіна. Пані Ліля. Так, дякую. Слідуюча робота, мальовочка. Вона невелика, маленька, як листівочка, дуже вишукана, дуже витримана, професійна. Мазочок уже відбитий, прожилочки, уже рука настільки майстерно виконує всі елементи. І це, мабуть, підпис одної тої самої людини. Тут не вистачає прожилочків, а тут вже прожилочки є, і зовсім по-іншому виглядає робота. Зовсім вже вона більш ефектна, більш закінчена. Слідуюча робота, дуже гарна робота. Єдине, що ця робота вже настільки гарна, що я буду робити зауваження, трішки можна підняти, до якості фото. Тут падає тінь, ракурс трошки не сприйнятий. Тобто, навіть коли ви висилаєте мені роботи для аналізу, привчайте себе робити якісні фотографії, красиво виложити, щоб був фон, ракурс, освітлення. Найкраще це робити в день, коли сонячне проміння, тоді не потрібно ніяких придумувати освітлення, виставляти, немає ніякої тіні і дуже гарні чисті фото виходять. І слідуючи, не витерта олівчик. Тобто, я розумію, що це можна витерти в будь-який час. Просто до роботи мені немає яких зауважень сказати, то я роблю зауваження ті, які є. Неякісне фото, трошки видно олівчика, як рамочка прокреслювала. Щоб таких не було рамочок, я вам теж підкажу. Це полотно. На полотно я обклеюю паперовим скотчем, монтажний. Монтажна стрічечка така, да. Малярна вона називається. Малярна стрічка. Тобто я обклеюю краї, вони різної ширини. Якщо мені потрібна ширша рамка, я ширший беру стрічку, якщо тоньша, тоньшим. І тоді ви намалювали, зняли, і у вас ніякого сліда. Тому що, коли ви продаєте роботу, коли робота вже або на виставки йде, вона має бути високої якості, як би ви не витирали олівчиком слід, гумочкою цей слід, він буде видно, його буде видно, і це портить роботу. Тому така маленька підказочка, не проводьте олівчиком, обклеюйте стрічкою, бумажаним скотчем цим.
Слідуюча робота дуже обережна. Дівчатка, будьте обережні. Взагалі, що в кольорознавстві, що в психології, що в науці по кольорах, поєднання помаранчевого і яскравого синього кольору, він може бути фіолетовий або голубіший, дуже треба обережно поєднувати. Діло в тому, що це психологічно несовмістимі кольори, і вони рвуть психіку, вони рвуть погляд. Тобто поєднання цих кольорів, яскравих кольорів, тобто насищених, якщо взяти на тон світліше, вони вже будуть сприйматися не так агресивно на сприйняття нашого ока. А тут досить яскраво кольори, хоч помаранчевий трішки приглушений, він трошки пом'якшує це сприйняття, але оцей блакитний, синій і навіть з таким з фіолетовим відтіночком все одно рве наше око. Тому з такими кольорами треба бути дуже обережними. В тому плані, що вони, не то, що вони не поєднуються, я теж люблю їх і я їх використовую. Діло в тому, що у жовтого, оранжевого кольору, який би це предмет не був, завжди тінь буде холодна з фіолетовим відтінком. Тобто це теж і гармонійні кольори, які один одного доповнюють, і в живописі теплі, жовті, помаранчеві кольори не можуть існувати без фіолетової тіні, і навпаки, бліки на фіолетових синіх предметах завжди тільки теплі, жовті. І в той же час вони дуже давлять на психіку, вони дуже рвуть око. Тому треба дуже бути обережним і вловити оцю тональність в кольорі. Я зараз швиденько, Ліля. Я хотіла тільки додати, нагадати нашим глядачам, що є таке коло Ітена, кольорове коло Ітена, і от наразі пані Ліля розповідала, це є компліментарні кольори. Тому вони так, от ви, як ви сказали, яскраві, і рвуть око. Так, вибачте, так, що саме так. По композиції гарна композиція, 3 квіточки, листочки, трошечки я б їх завернула пластичнішими, зробила, але можуть бути і так. Нижні листочки, вони досить такі, знаєте, сталі, прямі, гнучкості не вистачає. Хоча в елементах подалих є гнучкість, і вона дуже така приємна в композиції, крім цих листочків, вони такі прямі, такі, знаєте, як рубані, як наклеєні. Оце маленький нюансик. Хоча вони можуть бути і так. Це не обов'язково, не принципово. Соняшники. Дуже красива техніка виконання соняшників. Я дивилася, так гарно мазочок, гарний прописано кошачкою. Серединку гарно зробили, таку більш живописну. Я ще помічаю, що кошачка не досить слухається, ще треба трошечки оволодіти рукою, прописати, потренуватися елементи. Деякі елементи зовсім виходять, відразу дрібніші і листочки, але деякі ще не слухається рука. Раз, і я прямо бачу, як цей мазочок, він не туди повернув, трошки струсилась рука, не було впевненості. Саме так, немає впевненості протягнути мазочок. А взагалі композиція красива, приємна і правильна. І кольори теж приємні. Чудово, потрібно просто більше практики, тому ми і робимо зараз ці челенджі, і ви доєднуєтесь до челенджів, тому що це малювання кожен день, це практика, це вам, це для вас, друзі. Так. Листівочка, гарно підібрані кольори, гарно скомпоновані, гарно сприймається. І все, і мазочок, і єдине, що дуже багато тут затикано точечок, трошки їх менше, в половину менше треба було зробити, воно прямо ряботить. Хоча вони не дуже яскраві і вони не сильно рвуть око, не сильно кидаються, але ж я розглядаю в лупу кожну вашу роботу розглядаю, тому я їх бачу, їх дуже забагато на листочках, на квітах їх немає. Можливо, такий задум, такий був порив, мені здається, трошечки їх менше. А так робота дуже приємна і гарна малювачка. Слідуюча робота. Дуже мене порадувала робота. Знаєте, що мене порадувало і що мене розчарувало? Що на папері
і тут тримач альбомний, і ви не зможете цю роботу красиво вирізати. Ну, можна обережно відрізати, але все одно дуже гарна робота, а високо піднята композиція і вставить в рамочку або оформить в паспорту, тому що робота дуже достойна. Достойна, мені мішає той зажим в альбому. Ну, ви можете завжди її перемалювати на полотно, наче скопірувати, бо і подібних робіт я не бачила. Я розумію, що це авторська робота, і продумали композицію сама, от, і всі деталі, і елементи. І дуже, дуже мені подобається. Хвалю. Так, тут я бачу, що тільки навчається людина малювати. Мазочки, я б їх назвала такими, знаєте, вільними і сміливими. А от петушиночки не хватає. Можливо, вони ще не дуже виходять, або кошечки немає у людини, і не вистачає маленьких деталей. От, це можна назвати і Петриківкою, і більш композицією з елементами петриківського розпису. А мазочки гарно виходять. Ці окремі елементи, я таких рідко зустрічаю, я розумію, що людина придумала їх сама. Ну, такі маленькі пуп'яночки або ягідки, дуже красиві, дуже такі приємні. Я люблю дуже і хвалю, коли виконують якісь свої елементи, додають, змінюють, тобто не змальовують один в одного. Тобто композицію можна і придумати, змінити щось, і вона не буде схожа навіть на майстра, навіть на мою роботу, коли ви копіруєте. Але коли ви вже можете навіть квіти змінити, навіть листочки, тобто додати якісь свої елементи, це тільки супер. Я тільки хвалю, і це дуже добре. Слідуюча робота, погано зроблена якість фото, і ці квіти трошки розмиті, але приємно сприймається, приємно скомпоновано, такі більш хаотичні, більш такі польові квіти. І знову ж мені трошки важко назвати це зовсім петриківським розписом, а такий розпис з елементами петриківського розпису. Малюємо далі, як так говорять. Тут робота дуже, я розумію, що це бистра, на бистру руку, такий як мальовочка невеличка, гарний впевнений мазочок, красиво придібрані кольори, поєднані. Ще трошечки кошачка вас не слухається чуть-чуть, просто практикуємо і малюємо далі. Дуже приємна квіточка, дуже така вона тепла, петриківська, повністю. Так, на дереві. Тут багато на дереві робіт, і я приступлю. Багато в мене зауважень, тому що на дереві дуже важко робити розпис і підібрати кольори, тому що в нас вже дерево має свій тон, свій колір. Хоч по всіх законах тут багато помилок, але сприйняття цієї роботи приємне. Тобто воно таке м'яке, весняне, свіже. Тобто загальне сприйняття що кольору, що композиції мені подобається. Що рамочку обійшли. Хоча на дереві, коли ми пишемо, ви берете на кінчик світліший, для перехідного мазка берете світліший колір. У даному випадку білий. І коли ми малюємо на дереві, беріть не світлий, а темний кінчик фарби. Тобто, коли берете для перехідного мазочка, треба брати темнішенький. Ось ви зробили оцей листочок темніший, і він вже набагато красивіше виглядає, чим той мазочок, де ви взяли на кінчик білила. І мені хочеться кожний елемент трішечки обвести коричневим. Можливо, майстриня спробує, і не всі елементи, не повністю всі квіти і листя, але в деяких місцях коричневим кольором дати таку тінь, тут де зливається мазочок пелюстки, зливається з листочком. Я би тут підкреслила тоненькою лінією і дала таку, більш чіткіше було б. І серединки теж обвести коричневим, тобто не жовтим, а може бути і жовтим, і ще і темно таким краплаком коричневим, як ви оце підписали, як оці окремі елементи, вони дадуть більш таку яскравість і виразність вашої роботи. Теж на
дереві. Дуже красиво, дуже гарна квіточка, вже майстерно. Єдине, що по композиції у нас внизу 2 білих квіточки, і мені не вистачає. Буквально не вистачає в цьому місці, де ви тут зробили таку красиву, дуже красива петушинка, пів квіточки білої. І десь в цьому місці квіточку. І тоді по всій нашій композиції були б 4 білих квіточки, і вони б вже сприймалися більш гармонійно, більш правильно в композиції. А елементи, колір, техніка розпису дуже гарні, на гарному високому рівні. Ця композиція. Це вже композиція петриківського розпису. І я таке бачу, що я її ніде не зустрічала ні в кого з майстрів, і мені здається, і я хвалю, що придумана і скомпонована самостійно. Дуже гарно сприймається робота. Мені дуже сподобались центр, ці листочки, і красиво загнуто, і є такий рух плавний, і вони перекликаються по всій роботі, таке листя. І дуже красиві квіти, і квіти різні. Тобто я розглядала, повторюється буквально по 2 квіточки, і їх тут дуже велика, 3-4 види квіточок, зовсім різних. Тобто вони в одному стилі, але вони всі різні, кожна квіточка по-іншому виконана. І це дуже цікаво, і хочеться розглядати таку роботу. Футляр дуже уже грамотно, професійно виконано, мазочок, дрібні деталі, петушинки, композиція, гарно сприймається. Тобто малюйте і вже можете продавати сміливо свої роботи і навчати інших. Тут мальовочка дуже жива, така цікава, і композиція, і вона сприймається більш так, знаєте, як у бабусі коврик на стіні, або гладдю вишиті занавесочка. У мене зразу така асоціація. Єдине, що мені не вистачає, і я вам посовітую, оцей приємний колір в серединках, такий пастельний, жовтуватий, його протягнути на кожному листочку тоненьку, гарну лінію кошачим пензликом. І тоді вона об'єднається в кольорі, і не такі будуть важкі листочки. Ви їх затемнили спочатку коричневим кольором петушинки, а потім ще й темним. І вони дуже серединки такі важкі. Ви буквально таким же ж кольором протягнути один мазочок красивий, таку петушинку посерединці, і зразу ваша робота оживе і буде лешою, і гармонійно поєднаною з кольором. І риси, півники, дуже гарно, дуже так цікаво виконані. Ця робота, це вона вся така, немає. Ось коли я піднімаю, я думала, можливо, погана фотографія. Ні. Таке, бачите, в нас як в живописі зроблено, не декоративний розпис. Тобто у вас нема початку, якоїсь рамки, якогось задумку. Або зібрати потрібно було докупи букет, або повністю зробити, ніби це травичка виходить. Я підніму, щоб краще видно було. А в нас як ніби незакінчені елементи, і вони так, знаєте, раз і обрізані. От в петриківському розпису так не прийнято, не тільки в петриківському, а й в декоративному. Це більш живописна робота, але виконана петриківським стилем. Я б так її назвала. Але робота досить цікава і приємно споглядається. Якщо це петриківський розпис, то кожен листочок ви тут промалювали, протягли листочок, а потім петушить. І ви цим же ж кольором петушите і закриваєте закінчення мазка, який некрасиво вийшов, не дотягнувся. Я теж його закриваю петушинками, тільки я затемняю темнішим або коричневим кольором. А ви одним і тим самим кольором взяли, і воно зливається, і немає того ефекту, немає того сприйняття, що це петриківський розпис. Воно губиться в технології розпису, губиться і не видно, що це петриківський розпис. Хоча я збільшую, я бачу, що це елементи петриківського розпису, але одним кольором виконані, і вже їх нема такого ефекту. Цікава порада. Пишуть, дуже дякую за аналіз, приємно чути похвалу і зауваження. Дякую пані Лілії, ви наш рушій. І це правда. Дякую, дівчатка, ви мене самі рухаєте. Так що у нас моторчик
трошки прихворіла. Моторчик, який працює. Ви рухаєте мене, я рухаю вас. Чашечки. Тобто робити зауваження, якийсь аналіз, ну, набагато приємніше, радісніше, тепліше пити улюблений напій із такої чашечки. І робити якісь зауваження, не буду я робити зауваження. Малюємо далі і вчимося. Ну, набагато вони теплі, вони радісні. Коли ви такі речі робите, наповнюєте свій простір, свій будинок, даруєте своїм рідним, знайомим, хай він не буде непрофесійний, хай не так майстерні, але вони настільки теплі, настільки це приємно і радісно, що продовжуйте малювати. А вчитися ми будемо вчитися і далі. Маки. Дуже красиві маки, і мені дуже сподобався ось цей елемент. Він зроблений як пір'їнка, тобто листочки і бутончик такий заокруглений, як у пір'їнці. Але такий елемент, він один. Мені хочеться його додати ще. Тобто, якщо він повернув сюди, то і оцей елемент теж таке ж листя крупне у формі листочка. Мені хочеться, тому що у нас тут дуже важкий листочок, а тут всередині пустовато. Дрібні деталі, дрібний колосочок і, знаєте, як багато сквознячків. Тут важкий нанизу лежить, а тут немає. Я б такий самий колосочок, такий самий елемент намалювала б сюди посередині. І це вже поєднало нашу композицію. Далі, дуже широко дві квітки одна від одної. Я б їх стягнула трішки ближче, і цей бутончик трішки підняла вище. Тобто, щоб більш у трикутник такий об'єднати, бо вони сильно розкидані по роботі. І вже ці елементи потім би прив'язувала до них по ходу, по композиції, де вони, на якому місці тоді будуть відносно. А виконання квітів і листя дуже правильне і розумне і в кольорі, і в технології розпису. Ця робота. В цю роботу я закохалася. Це настільки красива, цікава ідея, подача, майстерно, оригінально, продумано. Мені все подобається. Немає яких, тільки можу хвалити. Всі елементи. Я розглядала. І дерево, стовбур дерева у формі цибулинки. І попередня робота, я говорила, що листя ніби там, де іриси, де півники. Подивіться, ось тут раз, у нас лінія йде. Є земля, є основа, на якій стоїть наше родове дерево. Або квіти, або букет. А якщо це букет, то щоб він був зібраний до кучі, щоб ви могли ніби його протягнути руку на папір і взяти рукою цей букет, щоб не були розкидані квіти, зірвали і просто кинули їх на полотно, щоб вони мали якусь композицію. І тут уже промальовано, що в нас є травинки, на травинках стоїть на землі птахи, і оця цибулинка дуже цікава ідея. Мені вона так сподобала, що я колись її використаю. Іменно, що дерево і дерево в цибулинці, основа дерева як цибулинка у тюльпана, у цибулинкових квітах. Дуже красива робота. І знову дерево. Хоча, мені здається, вибачаюсь, можливо, погано прогрунтоване дерево, можливо, фарби не досить якісні, можливо, ви тільки почали, і, мабуть, так воно і є. Ви тільки кілька робіт малюєте петриківським розписом і ще не володієте, нема такого досвіду і навиків, як положити фарби, як їх розвести, як загрунтувати дерево. Тобто, мені здається, саме з цим зв'язано дана робота. А самі спроби і як вийшла робота, досить красиво. Грубенький трошечки один мазочок. Отут трошки в нас, знаєте, так хаотично петушинки одні в одну сторону, другі в другу сторону. Трошки таке хаотично вони у нас розміщені, немає такої порядку. Але не дивлячись навіть на це, робота сприймається досочка дуже приємна, дуже тепла, дуже оригінальна. Вона як буде висіти на кухні, там буде дуже набагато тепліше і ефективніше, чим би вона не була розписана. Тому пишіть просто далі, практикуємо, займаємося, вчимося і будуть роботи все краще і краще. Робота, шикарна робота, дуже гарна, але знову в мене є невеликі зауваження по
кольорознавству. Прогляньте, композиція правильна, розпис дуже цікавий, технологія розпису дуже висока, тільки по кольору. Намалю бабки, і ви їх обвели трішечки темнішим, і вони зовсім по-іншому виглядають. Цього ж ефекту хочеться в квітах. Вони, коли ви берете мазочок, на кінчик мазочка набирайте темний колір. Або навіть, коли вже так розмальовано, я вже повторяюся, пелюсточка, не всю пелюсточка, а лише з одної сторони кошачим пензликом дайте об'єму, затемніть її або фіолетовим, або темно синім кольором, і вона зразу витягнеться вперед, вона зразу стане такою, точно так, як і ваші бабки. Тобто ви їх трішечки обвели, ну вони повністю так обведені, я б квіти повністю не обводила, але ще, знаєте, як з одної сторони падає тінь, і під кожної пелюсточки чи півлисточка видно тіні. Тоді ваша робота зразу живе, і вона у 2 рази стане більш контрастною, цікавішою і яскравішою. І ще в момент я хотіла повторити, можливо, це така зйомка, але ось, якщо видно, дрібні деталі і синій колір, а потім блік. Я допускаю, що це просто таке фото під лаком, але таких елементів хочеться додати, ось маленькі квіточки, і вони майже зливаються. Я б зверху перетикала на тон темнішим синім кольором, але меншу кожну крапочку, щоб вона була більш об'ємна. Тобто знизу у вас буде світліший колір, а зверху темніший. І вона зразу оживе, вона стане живописною, і вона стане більш контрастною і виразнішою. Тому вони губляться, оці квіточки губляться. Як ви їх трошки затемните, вони будуть зразу ефективніші. А ось на задньому плані я бачу інші роботи, зовсім інші. Тобто тут і світлими кольорами, і білий і брався колір на кінчик пензлика, а тут темніший і зовсім по-іншому виглядає робота. Або інший колір дерева, ну не видно, він темніший. Можливо, тінь падає, можливо, це дерево світліше просто. Квіточка, дуже гарна квіточка, професійно, малюємо далі, вже виходять петушинки, можете вигнути. Навіть якщо ви змальовували чиюсь квіточку, все одно гарно виходить. Малюємо далі і продовжуємо, не зупиняємося. Ця робота, їх тут кілька. Теж по кольорознавству. Композиція гарна, спланована, зливаються в нас квіти, прямо середня квітка з цими квітками зливаються. Чому вони зливаються? Тому що цей колір рожевий, він майже в один тон із кольором дерева. Його треба зробити або білим майже, тобто ще світлішим, щоб він вирвався наперед, або затемнити трішки. Ну, я б рекомендувала затемнити. Тобто до цього яскравого розового додати трішки краплака, щоб він був схожий, по кольору схожий на цей колір, але темніший на тон. І прямо зверху потикати всі оці дрібненькі елементи і оці, що в нас по боковах, і тоді ваші квіти вони будуть відрізнятися, буде чіткіше видно, що це одна квітка, це друга, а це третя. А так, як я дивлюся здалеку, це ніби одна велике п'ятно. Одним п'ятном вона сприймається. Зливаються кольори. В цій роботі вже такого немає. Ну, тут одна квіточка і дуже гарна, і петушинки, і дрібні деталі, і лише залишилось залити лаком. Дуже гарно і багато, кілька слоїв, щоб робота була багата. І вже гарна робота. Це та ж сама, тільки бокова сторона, теж гарні мазочки, дуже красиві. І опять же цей розовий, затемніть його трошечки. Прямо вас прошу, затемніть, і ваша робота оживе. Ця робота дуже гарно залита лаком, гарний такий блиск, красивий. І я зараз збільшую, щоб показати дівчаткам. Як придивитися під певним ракурсом, ми бачимо ці крупинки. Як би ви не лакували, не заливали, ну, ми в домашніх умовах лакуємо, все одно ці крупинки будуть. Як же їх вникнути, щоб їх не було? Щоб їх не було, треба, щоб дерево було досить гарно зашкурене, прогрунтовано і гладке, ніби уже це скло. Розпис повинен бути досить рідкими фарбами, щоб не було випуклості, оті, що я говорила, що густі фарби. Тому що кожен цей елемент дає потім, це називається розпис дерева, підлаковий розпис дерева,
І оці всі елементи, їх дуже видно. І я такі роботи свої вже не продаю. Я їх вважаю вже браковими. Я їх роздарюю, або вони лежать в мене вдома. Тому що ці крупинки лакові, це можуть бути і пиль, і густа фарба, і негарно обґрунтоване дерево, і якесь повітрячко заходить, коли ми лакуємо, і ви це робите пензликом. Тому я зовсім перестала користуватись пензликом, я заливаю роботу, да, в мене великий розход лаку, і виливаю лак, беру і роботу виливаю. Тобто я заливаю лаком роботу. Він стікає, лишнє я обираю, поставила рівненько роботу, і вона так сохне. Або лакую з балончика. Це не один слой, це слоїв 4-5, тому що в балончику не розпилювати, коли сильно будете багато наносити за один слой, розпилювати, будуть потьоки, будуть нерівності. А тонкими слоями один висок, другий слой, третій, четвертий, і можна добитися такого блиску, і тоді немає оцих крупиночок, які ми бачимо на роботах. А цю роботу, навпаки, ще треба полакувати ще разів 2-3. Можливо, вона полакована, але матовим лаком. Ну, якщо вам подобається, це теж може бути така робота. Мені дерев'яні вироби хочеться, щоб вони в них мав блиск, щоб вони були, знаєте, як залиті, багаті. Там сам лак дає їм плюс ще ефективніший і такої дорогого вигляду. Композиція красива, продумана, гарна, трошки ще петушиночки вас не слухаються. Мені взагалі здається, що у вас немає кошачого пензлика. Хоча і є тут зернятка, але отут всередині листочках такі грубуваті. Ніби це не кошачий пензлик, а такий тоненький, як оце в мене. Тобто такі лінії таким пензликом. Ну, це все навики, ми це все працюємо, малюємо далі і все на нас вийде. Ця робота досить красива, професійна, трохи яскрава, трохи така, але мазочки окремі, ягодки, дуже, дуже гарно немає густина фарби, ну, можливо, я не бачу тут. От. Ну, єдине моє таке зауваження, рамочки немає. Обклеїти трішечки, пропустити, вилазить, там не вмістилось, там геть полізла аж на сторону, і кінець нашої досточки. Ну, це така рамочка. От. І ви правильно зробили, що окремі елементи в нас повторюються. Тобто розова квітка одна, і бутони розові, і повторюються по роботі. Ну, от вони тут є, а тут немає. От замість блакитних ягідок, тут розовий бутон. А тут в нас дуже стикається два, тут би ягідку додати, чи навпаки всередині ягідку, а тут бутончик і тут ягідки. Тобто така маленька підказочка. Я будую композицію і починаю виконувати її в кольорі. І дивлюся, це я говорю за себе на своїй роботі, що у мене 2 бутона. Тобто, коли ми малюємо олівчиком, продумуємо композицію, деякі деталі дрібні ми не можемо вловити, намалювати в голові і замітити, що вони в нас там однакового кольору. І я вже по ходу, коли розписую фарбами, я бачу, що 2 бутона, і я змінюю композицію. Я один бутон малюю, а інший я роблю там ягідку або якийсь листочок, інший елемент, щоб вони не були в мене поряд, щоб вони були розкидані рівномірно по всій роботі. Такий маленька підказочка. Півник, дуже гарний півник такий, і тиночок, і такі здібності, мені здається, більш художні. Петриківкою, можливо, недавно ви займаєтесь, але художні здібності у вас були. І це відчувається в руці, як ви малюєте, в мазку, в композиції. Маленьке зауваження, що теж трішки більше відступити від рамочки, від краю, щоб була рамка, щоб не вивалювалася ваша композиція за рамки, за кордони. Оце відео, це не фото, я не змогла закачати його. Робота шикарна, мені дуже подобається. Що в кольорі, що композиція, що сприйняття. Єдине, що я б назвала, це не петриківським розписом, а декоративна ваза в техніці з елементами петриківського розпису. Тому що такої чіткої композиції тут немає, як ми малюємо в петриківському розписі, але окремі квіти, і кольори, і поєднання разом, і коли дівчина
крутила цю вазу, вона була шикарна. Я прямо дивилась і любувалась нею. Мені дуже сподобалось. Квіточка, тільки вчимося, все в нас добре виходить, і ще мазочок у нас такий густувата фарба, ще не професійні пензлики, ще не такі якісні фарби, але все в нас вийде, і ми вчимося далі, і малюємо, і все в нас буде добре. Лопатка і досточка на чорному фоні. Єдине, що дуже темно, можливо, що не закінчена, серединки не вистачає. Мені здається, що просто не закінчена, я впевнена в цьому. Тобто світлу розову точку, тільки не ставте білу. Але це мої вподобання. Я не люблю на роботах білі цяточки. Я люблю, щоб вони були трошечки з відтінком, тоновані, підібрані до роботи, до кольору загальної роботи, щоб лише не білі були. Вони сприймаються ніби дирочка. Ніби ми дивимося на роботу, а там дирочка на просвіті і світиться, ніби хтось проколов. Тому я буду просити вас, не ставте тільки біленьких, ставте ніжно-розовий, ніжно-блакитний оцей колір можна висвітлити, ну, з якимсь відтіночком. Точечки поставити, маленьку лінію, серединки у наших квіточках, тут точечку, і тоді вже можна лакувати. Тарілочка, якими фарбами не зрозуміло, був підмальовок у квітах, можливо, або 2 слоями жовтого кольору, тобто на чорному кольору важко замалювати, він світиться і разів 2 або 3 промальовувалися жовтий кольор, щоб він не був яскравим. На таких речах я малюю олійними фарбами, тоді не потрібно ні підмальовку на склі, на чорних, на пластику, на металі. Тобто я малюю олійними фарбами, і вам не потрібен підмальовок, і з першого разу, з першого мазочка у вас все виходить. Да, в курсі композиція, здається, є там, як малювати олійними фарбами, і вся повністю технологія розпису. І вже сміливо можете брати олійні фарби і пробувати. У вас все вийде. Чашечка, прозора чашечка. І навіть тут затикали, я не бачила. Люблю такі чашечки, люблю такі речі, люблю такі в інтер'єрі, люблю, коли ви малюєте, оздоблюєте, наповнюєте свій простір. Люблю, малюйте. Дуже гарно і приємно. Це одна й та сама чашечка, тільки з різних ракурсів. Досточка кухонна. Так, я її сказала пізно і не розглядала. Гарні окремі елементи, я бачу, що і мазочок, і ягідки, і по 2 тона ви поклали. Ну і опять же рамочки нема, геть же не відступили. Зараз я вам покажу. Зараз щось знайду. І швидко покажу. Коли у вас фігурна доска, і вам важко рівну рамочку провести, ви берете олівчик в руку, ось так. Вставляєте пальчик у край любої вашої форми, якої б форми не була, тарілка, досточка, вигнута. І по формі ви тягнете пальчиком. І куди б не повертала ваша форма, ви тримаєте олівчик і отак рівно проводите. Ну, в моєму випадку це прямокутний, так? А навіть якщо і фігурна, ви фігурну однакову лінію по краях проведете. Це така специфіка столярів, не художників. Мій батько столяр і різбляр по дереву, то я знаю ці техніки, як провести красиво рівно. А все остальне дуже добре. Робота в трикутнику, композиція продумана, гарна. Мені здається, що це навчання, хтось навчається. Пані Лілія, мені здається, що це з вашого курсу з мого курсу, композиції. можливо, Так, так, це композиція в трикутнику з курсу композиція в Петриківському розписі. Я зараз передам слово пані Лілії, так, щоб вона продовжила зробити аналіз робіт, і ми обов'язково проанонсуємо, які є курси в академії, які проводить пані Лілія. Трошечки детальніше вам розповім пізніше. Так, пані Ліля? Так, ну, тоді по композиції я нічого не буду казати. Змальована ще по техніці, ми працюємо, але я вже бачу, мазочок дуже впевнений, гарний, петушинки вже виходять, тоненькі прожилки ще трошечки не повертаються, кошачий пензлик ще не вигинається, не слухається, але це буквально кілька заняттів і все буде виходити. Тобто працюємо, вчимося далі, йдемо далі. Дерево, це, мабуть, вже остання робота, я її коли
скачала, я над нею зависла і милувалась нею кілька хвилин. І ще раз помилуюся, навіть говорити не хочеться, просто подивлюсь. Я збільшую, подивлюсь. Наскільки вона продумана, я б її не назвала такою, знаєте, як Чаговець, такою петриківською композицією. Ну, настільки вона тепла, настільки продумана, наскільки вона ідейна, в ній заложений смисл, настільки витримано. Тобто, взагалі, треба, коли ми малюємо, і коли майстри малюють, треба себе здержувати, тому що хочеться і ще, і тут добавлю, і тут домалюю. І коли володієш уже усіма азами, технікою, технологією розпису, дуже важко зупинитися, щоб не перемалювати, не переборщити, не затикати, не запетушити, не доперемалювати. А оця стриманість, я горжусь такими людьми, які вміють так настільки стримано, нічого лишнього, нічого зайвого, все смаком, все по задумці. Одну пташечку, кілька деталей в композиції і все. Просто милуюся, гарна робота. Це, мабуть, все, да? Ні, ще є робота, це останні, я їх не бачила. Дуже, дуже гарно, тоноване дерево, мені здається. Можливо, папір не видно. Дуже, дуже красивий колір фона і дуже красиво підібрані кольори. Ніжні, така ніжність весняна, приємна. І окремі елементи виходить і кошачку, і мазочок, і композиція. Тобто ви вже можете продавати свої роботи, навчати інших. Вже давайте далі розвивайтесь. Уже мені роботи не присилайте, вони досить гарні, високого рівня. Мені соромно. Не присилайте мені такі роботи, бо професійні, гарні. Так, красива робота. І окремі деталі, дивлюся, ножичка дуже гарно і тендітно розписана, а тут трошки грубуваті деталі. І я не можу зрозуміти. Такий красивий завиточок кошачкою, а тут він трошечки там щось раз і рука дрогнула. Але на таких круглих речах, писанках, глобусах, бутилках, які мають форму, досить важко розписувати. Досить важко витягнути якісь тендітну, коли рука ваша висить, тендітну якусь такий елемент під петушинку. Це досить важко. Тобто це вже треба мати майстерство і набити руку, щоб такі речі розписувати. Тому гарна робота, гарно сприймається, мені подобається все в ній. Ця робота трошки повернута, цікава композиція, все правильно, кожен мазочок і петушинки, і пташечка, все гарно подобається. Єдине, мені не подобається, і це мені не подобається, не говориться про те, що це треба зробити по-іншому. Поєднання кольорів. Мені просто не подобається таке поєднання кольорів. Я не люблю цей синій із червоним, хоча синій і червоний дуже гармонійно поєднуються. Але тут такий тон підібраний, що воно губиться ніби, не чіткість, а навпаки м'ялость така, знаєте, так не чітко дає оці петушинки. Вони і блакитні, тут їх кілька слоїв, і блакитні, і більш синіші. Я би сміливо петушила таку червону квіточку темно-синім, яскравим насиченим кольором. Не треба було його, хоча я розумію, що по всій роботі такі кольори, тому ви її туди під'єднали. Я б навпаки яскравим синім і потім по всій роботі додати цей яскравий синій, десь попетушити, десь точечку, крапочку, десь якийсь елемент, щоб було більш яскрава робота. Ну, це такий маленький на мій смак. Може бути і так, тому що гарно сприймається і досить така гарна професійна робота. Все. Ні, ще не все. Ой, гарна робота, цікава. Теж підмальована, так як я говорила, в попередніх роботах. І ось ця лінія, ця тінь попід квіточкою. І вона досить така гарна і ефектно дає. Ось вона підмалювали. Тобто ви зробили одним кольором, потім замітили, що бляклий зелений, і додали ще темнішого. Оце саме те, що я говорила в попередніх роботах, щоб такі речі були.
Раз зробили і попетушили, і підправили, підвели, дали чіткості, дали. І в нас на задньому плані більш світліші, такі, як перспектива, уходить пастельні кольори, і на передньому плані елементів ця чіткість дала нам і витягнула, і робота така оживає, вона більш жива, більш насичена, більш цікава, хочеться розглядати. От і є маленькі зауваження, там отут великий сквознячок, я б якусь детальку тут, або цей бутончик трошки підняти ближче до квіточки, але гарно сприймається, не буду робити. Ну, таке маленькі зауваження, ось між квіточкою і цим бутончиком великий проміжуток світлого, і світла петушинка у нас така уходить. Я би цю бутончик трошки ближче до квіточки, або такий же важкий листочок, як у нас унизу, тут би такий листочок додати, щоб не було такого сквозняку в композиції. Ще є робота. Перевернута, зроблена рогозинкою або витирачечкою. Дуже гарно, мені подобається, вже витикано, просто в такому стилі. Кошачка ще трошки не слухається, а рогозинка і композиція чудові. І елементи окремі, я дуже люблю такі дрібні елементи свої, які ви додаєте по відчуттю, по смаку своєму сміливо. Мені дуже подобається ця робота. Це робота професійна. Я можу тільки лише зауваження зробити, що погана якість фото, не витерли рамочку з-під олівчика, та і все. Але зверніть увагу, да, є рамочка і є відступ від, Є. от і наскільки по-другому виглядає робота, коли є рамочка, Так. да, коли не... Так. Тобто я нема до чого придертися, якісь зауваження, взагалі дуже гарна професійна робота. Тобто тільки папір дешевий, робота професійна, ну, у мене дуже таке часто. Я беру серветку і на серветці малюю шедевральну пташечку. От, таке буває. Пішло натхнення і зупинитись неможливо. Так, слідуюча робота теж досить гарна. Теж окремі елементи красиві, трошки загустувата фарба, я бачу. Трошки рідшу її зробіть. А елементи дуже красиві. Наповнення дуже красиве і цікаве. Ой, яка красива композиція, є ефектна така морозина, така і пташка. І теж густувата фарба. Мені здається, хоч на фото цього не видно, ну, бо неякісне досить фото, але я це бачу по мазках. Ну, тобто, і мене вже... Я так теж малювала, я знаю, як воно виглядає. Густувата фарба. Трошки беріть річ, додавайте клей ПВА і все. Більш немає зауважень. Ще вона трішечки недомальована. Ось у вас одна. Домалюйте. Це просто не звернули увагу або втомились за одним подихом, малювалась робота. Тут не вистачає петушинок. Ви просто їх пропустили. Просто або спішили сфотографувати, недомальована тут внизу. І все. І робота гарна, ще дві роботи. Дуже гарно, на дереві який красивий записничок. Єдине, що не продумали, закривається в нас лямочка і пішли туди петушинки. На це, ну, звертаю уваги. Гарно залити лаком, ну, треба обережно, бо в нас тут шкіра або замінник шкіри, щоб не попало, не затекло. І робота гарна, цікава. І знову професійна робота. Ну що ж ви мені присилаєте такі роботи? Це на виставку треба вже, на продаж, вчити інших. Куди ви до мене оце? Дуже гарна робота. Все, більш нема. Ну, але чудово, і коли, знаєте, є професійна робота і робота, над якій ще потрібно працювати, то воно якось так показово виглядає. Тобто ти бачиш, що, ну, треба ще трішечки працювати і вчитися, пані Ліля. Я хочу зараз розповісти про курси, да, і от якраз зараз, коли ми проводили ефір, на курсі Петриківський розпис від А до Я з'явився
у нас новий студент. Друзі, я хочу вам розповісти про курси, які підготувала і методично створила уроки пані Лілія. Курси, які знаходяться на платформі Open Art Academy. Є повний курс, він так і називається «Петриківський розпис від А до Я». Трішечки вам про нього розповім, тому що зазвичай, коли читаєш, да, не так сприймаєш, що саме написано. Прошу вас, коли ви будете знайомитися з курсами, зверніть увагу на програму курсу. Да? Там є перелік уроків, назви модулів. Будь ласка, зверніть на це увагу. І також зверніть увагу на тарифи. На тарифи, які вказані, да? Тому що перший тариф в нас самостійний, він без зворотнього зв'язку. Другий тариф, преміум називається, він вже з зворотнім зв'язком. І він вже з дипломною роботою наприкінці. Що таке дипломна робота? Це ви створите під керівництвом викладача, наставника, майстрині роботу свою авторську, яку ви зможете вже, ви з цією роботою зможете приймати участь у виставках. Так? І як тільки ви створите дипломну роботу, у вас буде сертифікат обов'язково. І також на тарифі VIP. Да? Тариф VIP, там є додаткові уроки. Тобто він схожий на тариф преміум, але там ще є додаткові уроки, для практики, для вдосконалення, і, будь ласка, зверніть на це увагу. Тобто є в академії повний курс, який називається «Петриківський розпис від А до Я». Це повний курс. Є курс, і в цей курс входить і композиція в Петриківському розписі. Да? Він від створення пензлика котячки до самих-самих таких складних композицій, вже малювання складних композицій, там і пташечка, там і декоративний розпис, тобто декоративний, я б сказала, трішечки по-другому. Тобто ви там зможете намалювати, наприклад, хатинку, да, і пані Лілія дуже чудово показує, як це робити і як це створювати. Другий курс – це міні-курс, ми його називаємо. Цей курс створений саме для початківців, для людей, які хочуть навчитися і почати малювати. Да? І це модуль 1. Модуль 2 – це композиція в Петриківському розписі. Ми спеціально створили два таких курси, не об'єднували їх, да, тому що комусь потрібно почати малювати, а комусь потрібно саме підтягнути себе в композиції, да, тому що, так як ви бачили наразі в аналізі робіт, є роботи різні, є скриньки, вази, дощечки, да, і вони мають різну форму, і для того, щоб гарно підкреслити форму саме вашого предмету, да, потрібно створити композицію для цього предмету. Цей курс називається «Петриківський розпис для початківців модуль 1». Під цим відео ми обов'язково розпишемо вам, да, і ви перечитаєте, які є курси, і зможете познайомитися з ними. Про курс «Композиція в Петриківському розписі» я вже розповіла також. Тобто це як модуль 2 може бути, да? Тобто ви можете придбати окремо, заплуталась вже я, ви можете придбати окремо Петриківський розпис для початківців, і також можете доєднатися до курсу
композиція в петриківському розписі. Також є окремий курс саме як малювати петриківський розпис на дереві. І там він ще чим цікавий, тому що, як сьогодні, знову ж таки, на аналізі робіт, да, ви почули, да, що петриківський розпис малюють гуашевими фарбами, акриловими фарбами і олійними фарбами. От, і саме в курсі Петриківський розпис по дереву, Петриківський розпис по дереву, так він називається. Там пані Ліля показує, як писати, розписувати саме 3 видами фарб, так? І, здається, там і темпера також є. Ну, темпера і гуаш, вони трошечки близькі. Так? І в курсах, про які я вам раніше розповідала, також є малювання з жовточком. Да? Пані Ліля розповідає, як малювати з жовточком. І я не буду зараз розповідати, хто не знає, да, в фарбу обов'язково домішують або жовточок, або клей ПВА. От, і я думаю, що ви зможете дізнатися про це або в майстер-класах, або в безкоштовних майстер-класах, або також є прямі ефіри, які ми проводили, да, і там є малювання з жовточком. Далі. Є такий міні-курс, я б сказала, петриківський розпис на порцеляні з випалом в домашній духовці. Да? От, є також цікаві курси, не курси, майстер-класи з розпису листівок. От наразі в нас проходив челендж, і ми спостерігали за такими чарівними роботами. Проходив челендж під наставництвом пані Лілії. От, і зараз взагалі проходить така подія в академії. Запрошуємо вас долучитися. Вона називається «Автентична Україна». І проходить ряд челенджів саме з петриківського розпису. От, і будемо раді вас бачити. Да? Це дуже гарна практика, тому що малювання кожен день – це неймовірно гарна практика. І становлення вашої руки, ви привикаєте до пензлика, тому що до кожного пензлика також потрібно звикнути. Так? От, ну і малювання і композиції, і кольору, те, на що нам сьогодні звертала увагу пані Лілія. Тому дякуємо вам, що ви з нами. Дуже приємно вас бачити. Ми будемо проводити ще аналіз робіт, тому що це такий, знаєте, такий крок на одну, дуже, дуже корисно навіть прослухати, да, от як сьогодні пані Ліля розповідала, і багато важливих моментів розповідала саме про застосування, да, петушинок, це корисно. От, і дякуємо, що ви з нами під цим прямим ефіром. Зараз напишемо обов'язково про курси. Запрошуємо вас на курси. Ще хочу вам нагадати, що є можливість така придбати з оплатою по частинам. Так? Ви також можете це побачити. І ми збираємо групу. Повний курс з петриківського розпису від А до Я стартує 21 березня. І він буде, навчання проходить рік, да? Тобто будьте готові, що у вас буде багато домашніх завдань і буде багато практики. От. І так як ви отримаєте диплом, саме диплом, да? Після навчання, от, пані Ліля буде вам давати зауваження, да? І потрібно буде робити роботу над помилками.
Тому запрошуємо вас на курс Петриківського розпису від А до Я, який стартує саме 21 березня. І запрошуємо, будь ласочка, подивіться, якщо у вас будуть якісь питання, пишіть нам в приватні повідомлення, любі запитання, і ми з радістю вам підкажемо, відповімо. І бажаємо вам гарного вечора, тихого вечора. Вітаю вас з першим днем весни. І на все добре, до нових зустрічей. До побачення.